Вітаю! Перед нами одне завдання на встановлення відповідностей. Та дуже симпатичний хлопчина. Ну добре, я жартую, ближче до справи. Щоб впоратися, нам потрібно прочитати усі наявні варіанти відповідей. Далі потрібно прочитати тексти та виділити в них ключові слова. Візьмемо ось це для прикладу. Його ключові слова будуть trail, exploring waters та dog. Далі потрібно порівняти ці слова з тим, що є у варіантах відповідей. Здається, такі збіги є. І це варіант A. Goes exploring with a pet. Слово exploring є і там, а слово a pet, домашній улюбленець, є синонімом до слова dog. Тобто наш варіант A. Поглянемо на наступний приклад. Виділяємо ключові слова. Camera, photography, share my excitement for exploration with friends. Подивимося, що з цього є у варіантах відповідей. Здається, фотоапарата та фотографій там немає, тому не беремо їх до уваги. Натомість є варіант shows experience to others. Обидві фрази і в тексті в варіантах відповідей означають одне й те саме – ділитися своїми переживаннями з іншими. Тому правильна відповідь – E – shows experiences to others. Погляньмо на ще один приклад. Іноді ключових слів забагато, і вони можуть тільки збивати з пантелику, а іноді вони навіть не допомагають. Візьмемо ось цей приклад. Ключові слова claustrophobic, anxious, nervous, birthday, studied, knowledge, scuba. І це ми виділили лише деякі з них. На жаль, жодних збігів з варіантами відповідей. Спробуємо ще раз. Здається, дещо знайшли. Погляньмо на останню фразу тексту. A place I've only imagined about visiting. Що означає місце, яке я тільки мрію відвідати. Перед нами непроста задача. Підходять два варіанти відповідей. Dreams of faraway voyages та G. Has prepared for the exploration experience. Обидва з них здаються вірними. Проте, якщо взяти до уваги ключові слова, які ми виділяли до цього, стане очевидним, що хлопець довго нервувався, переживав та готувався до цієї поїздки, про яку він тільки мріяв. Тому правильний варіант G. Has prepared for the exploration experience.